Ніколя Саркозі став першим президентом Франції, який отримав реальний тюремний строк. Свій вердикт політику оголосив Паризький суд. У чому обвинуватили Саркозі, які ще кримінальні справи йому загрожують, розкаже Олена Абрамович. Історичний день у Франції. Вперше колишній президент країни засуджений до реального тюремного строку. Винний у корупції та зловживанні службовим становищем, постановив Паризький суд. Ніколя Саркозі, який очолював Францію з 2007 по 2012 роки, судову залу покинув без коментарів. Прокурор просив 4 роки ув'язнення. Суд задовольнив частково, призначив 3. Не буду коментувати термін. Просто хочу сказати, що у Франції не існує подвійних стандартів, а правова система насправді незалежна. Рік за ґратами, 2 умовно. 66-річному Саркозі доведеться відбути за спробу підкупу судді в обмін на інформацію про розслідування іншої справи проти нього. Щоправда, наразі засуджений пішов додому. Має 10 днів на апеляцію. Його дружина Карла Бруні у соцмережах назвала вирок абсурдним. Який абсурд щодо мого коханого Ніколя Саркозі. Боротьба триває, правда переможе. Окрім підкупу судді, колишній президент Франції фігурує ще в кількох справах. Саркозі звинувачують в отриманні грошей від лівійського диктатора Муамара Каддафі на фінансування своєї передвиборчої кампанії у 2007-му, а також перевищення ліміту витрат удвічі. У правоохоронців є питання й до джерел коштів наступної кампанії Саркозі, яку той програв Франсуа Оланду у 2012-му. Вів на Републік! Я думала, це був хороший президент. Шкода, дуже шкода. Ще одна найсвіжіша справа, яку порушили в січні, стосується вже російських грошей. Політика запідозрили в лобіюванні інтересів російських олігархів за винагороду в 3 мільйони євро. Саркозі обвинувачення відкидає і називає їх політичним переслідуванням. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».